Я ще просто... Хлопці, можна мені сказати? Значить, мені висловили на згоду, тому що вони платити комунальні послуги. Знаєте, я вам просто скажу такий один аргумент, який вас так само переконає. Ви не знаєте, куди отой олігарх місцевий, якому ви платите комунальні послуги 5-6 разів дорожче, витрачає кошти. А я в Луганській області вже знаю, що коли я плачу за електричну енергію, то пан Григоришин фінансує комуністичну партію, яка зробила ЛНР і ДНР і вбиває наших дітей там на війні, і закуплює мою власність, чужу власність і всю іншу власність. Тому цей аргумент, що не платити комунальні послуги підприємствам, які мені не належать, це моя відповідальність. Це не просто дуристика, яку я придумала, це моя відповідальність. Тому що те, що належить мені, я контролюю. Те, що належить Григоришину, контролює Григоришину. І тому я думаю, що я не зроблю з тим, що ви сказали. Крім того, що стосується ОСББ, значить, іще раз говорю, ОСН – це первинний суб'єкт територіальної громади, частинка власників публічних. ОСББ – це громадська організація, яка так само може мати власність, але це приватна власність, власників квартир, будинки чи там деякі будинки, це правильно все. Тому це трошечки інші площини. ОСББ – це приватна власність, ми зараз говоримо за публічну нашу власність, на якій той будиночок може стояти на нашій публічній землі. Де-факто, вони ж все одно громади. Ті люди, які не платили податки, не платили за все, за все. Вони інваліди все продали, нічого не можуть. Не те, що вони платили, їх чотири забрали за квартири, це не буває. Послухайте сюди. Значить, вони не платили, тому що не могли платити, так? А я не плачу, тому що я розумію, що я не зобов'язана платити. Значить, крім того, щоб ви знали, коли ми піднімаємо питання, можна я забрали далі, що? Якщо люди не можуть захищатись, повинні бути рядом люди, які їм допоможуть. Значить, Державна виконавча служба в Україні не створює.